Ти там, а екіпаж другий де? В Луцьку. Всі роботи на цьому, я просто їхав з командировки, заїхав сюди. Дивіться, 100 рублей. Так може вони би зняли тоді? А не вопрос. Є, звісно, є, все, техніка, все машина. Вони в районі драмтеатру, він там на тому з Усенком цих Соболів ховається. А щоб знати, бачите, на якій вони машині, ми не знаємо, може зараз сядуть і уїдуть. Ну ми з тобою вже 10 хвилин говоримо, розумієш? Я зрозумів, що вони, значить, цього, дзвоню, хай їдуть машина, правильно? Хай їдуть, да, десь в центрі. Все, окей, зараз, хорошо. Може вони в Україні живуть? Може. Зараз я скажу, поясню, окей, добре. Вона драмтеатр біля палатки там. Я зрозумів, зараз скажу, окей.